10 лютого у Львові відновило свою роботу почесне консульство Австрійської Республіки. На урочистому відкритті нового приміщення дипломатичного відомства була надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Герміне Попеллер, почесний консул Республіки Австрії у Львові Маркіян Мальський, керівник представництва Міністерства зовнішніх справ України В'ячеслав Войнаровський, а також представники міської та обласної ради. Це гарний день для посольства Австрії в Україні, це гарний день для Австрії. Wir eröffnen heute die neuen Räumlichkeiten des Honorarkonsuls, des österreichischen Honorarkonsuls in der Westukraine. Сьогодні ми відкриваємо нове приміщення почесного консульства Австрії в Україні. Bereich sehr wichtig als Außenstellen der Botschaft, als Bindeglied für die Zusammenarbeit der Regionen. Почесні консульства є дуже важливими для посольства Австрії як зовнішнє відділення, як зв'язкова ланка для подальшої співпраці. Як новопризначений почесний консул Австрійської Республіки у місті Львові, я хочу запевнити весь західний регіон, який є моїм консульським округом в частині шести областей, що я буду усіх зусиль, які і усіх можливостей, які в мене є, для поглиблення австрійсько-українських відносин. Дипломатичне відомство розташоване на вулиці Генерала Чупринки, 6. Працює консульство з понеділка по п'ятницю. Візових функцій почесне консульство не надає. Основною ціллю дипломатичного відомства у Львові є захист прав та інтересів юридичних та фізичних австрійських осіб. Додамо, що цього року Україна та Австрія відзначають 25 років дипломатичних відносин.